Доброго ранку, 7.30, в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», новини четверга, 27 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому на вулиці Прибузькій поблизу автозаправки в автомобілі «Опел» виявили тіло чоловіка. Як стало відомо Суспільному з власних джерел, чоловік 1962 року народження. Зараз кореспонденти перевіряють інформацію та з'ясовують обставини цієї події. На місці події працюють зараз правоохоронці та криміналісти. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі у Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. Крім нього, ще чотирьох нетверезих за кермом виявили патрульні впродовж ночі в обласному центрі. Порушень правил дорожнього руху поліцейські за ніч зафіксували 60 випадків. Зі слів інспекторки, хмельничани порушували правила проїзду перехрест, перетинали їх на червоний сигнал світлофора, не виконували вимоги дорожніх знаків, не користувалися ременями пасивної безпеки і не вмикали показчики повороту під час зміни руху. На службу 102 Хмельницькому за ніч надійшло 62 виклики. 8 дітей, 3 хлопчики та 5 дівчаток народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – 3 кілограми 50 грамів. Закінчився прийом анкет для участі у проєкті «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Про це Суспільному розповіла регіональна координаторка проєкту Тамара Козицька. За її словами, його основна мета – навчити учнів і вчителів критично сприймати інформацію та покращити навички з інфомедійної грамотності. Усі, хто подав анкети, пройдуть конкурсний відбір, де визначать учасників проєкту і навчатимуть їх, додає Тамара Козицька. До вересня місяця пройде навчання, вони будуть брати участь в різних тренінгах з інфомедійної грамотності, з навичок онлайн-інструментів і там інших, отримають відповідну сертифікати, і вони ознайомляться з матеріалами і вже з вересня місяця зможуть викладати в своїх школах. І це навички як для себе особисто, так і потім для роботи з учнями, тому що мета проєкту саме навчити навичок критичного мислення у учнів. У вересні 2019 року до проєкту долучилися 17 шкіл Хмельницького, додає Тамара Козицька. Тепер таку нагоду мають школи з невеликих міст та сіл області. Листи з посиланням на електронну анкету розсилають в усі школи області. 29 лютого в парку імені Михайла Чекмана відбудеться свято зустрічі весни. Про це кореспонденту Суспільного розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, святкування розпочнуть о 13-й годині концертною програмою «Весна ще так ніколи не співала». Також для хмельничан та гостей міста підготували театралізоване дійство «Весну закликаємо», концерт муніципального естрадно-духового оркестру і заслужених артистів України Вадима і Євгена Гжегожевських, музичний батл, інтерактивні розваги та катання на конях. У парку діятиме фудкорт, ярмарок подарунків та виробів хендмейд, будуть облаштовані фотозони. Завершиться свято фаєр-шоу, додає чиновник. На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі о 8-й годині.